Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Росіян, для росіян взагалі принципова вся Україна, не тільки Херсон, чи там, наприклад, Мелітополь, чи Маріуполь, але для них важлива вся Україна і військові перемоги. Військових перемог у Путіна немає. Через це він захвачує в заручники атомні станції, через це він там намагається обстрілювати школи і дитячі садочки, щоб демонструвати хоча б якусь видимість військового просування. Але насправді нічого з цього немає, тому доводиться йти такими альтернативними шляхами. На рахунок Херсону вони теж розуміють, що втримати його до кінця не можуть, а те, що гауляйтери втікають, частина з них просто горить на роботі, якби це двозначно не звучало. Але насправді вони не можуть контролювати цю територію. Більш того, страх по Херсону навіює паніку по Криму, тому що розуміння того, що буде. Власне, що буде із Кримом, а у них зараз немає. Тобто раніше вони думали, що ось українці там борються за Херсон, за Маріуполь і будуть іти на Донбас. А українці сказали, ні, а давайте, можливо, спочатку Крим звільнимо, типу, для того, щоб нам простіше було звільняти решту територій. І це змінило всю парадигму, і це налякало росіян. Після цього почалися ці відставки Шойгу і далі. Тому я впевнений в тому, що наш наступ, він відчутний, а про це говорить і британська розвідка, і американська розвідка, і інститут вивчення війни. От, і я думаю, що вони його більш ніж відчувають, і те, що почали звільняти вже цілі населені пункти по цьому напрямку, говорить про те, що, скажімо так, від Путіна вже не залежить, буде він це звільняти чи не буде. Це залежить сьогодні від ЗСУ виключно. От тому, скажімо так, чи готові вони піти на розмін, щоб залишити якісь міста собі, а щось віддати нам? Так, готові і давно. І про це вже насправді Путін сигналізує зі всіх інформаційних майданчиків, де тільки може, і помічник Ердогана, і сам Ердоган. Через ООН. І у саме Піскова він нам це передає. Але ми не готові на другу частину, щоб якусь частину території він залишив собі. Україна сьогодні налаштована на звільнення всіх своїх територій. Ніяких перемовин про те, що там Маріуполь вам, Херсон нам, нічого такого немає. Я думаю, що навіть якщо хтось і може таке пообіцяти, то не факт, що він зможе зробити це рішення легітимним в країні, і не факт, що він зможе залишитися підписантом на наступний день після того, як це підписати. Пише, тому я більш ніж впевнений, от про те, що росіяни цю домовленість хочуть робити з політиками, а треба робити з людьми. А люди налаштовані на звільнення всіх наших територій. Це великолепно, але це дуже дорого. Дуже дорого. Ми не витягнемо це. Те, що Путін не задоволений діями Шойгу, ну це зрозуміло, це 100%. Хто буде задоволений, коли тобі обіцяють за 3 дні чи там за 3 тижні захопити всю Україну, а вже 7-й місяць щось іде не за планом. А ти вимушений кожного разу, коли тебе демонструють по телебаченню, розказувати там про якусь гумову штуку або про те, що все йде за планом. Ну, вибір не дуже великий. Тобто ти розумієш, в якому ти положенні знаходишся. Тому дійсно, що такою особистостю, як Шойгу, вже не задоволені в Росії, керівництво Росії, але змінити повноцінно його саме зараз його не змінять. Обмежить його можливості, обмежить його керування підрозділами, обмежить його керування саме армією. Але якщо буде його заміна на якусь іншу персоналію, ну це всі дуже добре зрозуміють, що дійсно все йде не за планом. Тобто це буде інформаційна поразка, досить серйозна саме для майже всієї цієї брехні російської пропаганди, яку вони ретранслювали усі ці місяці. А тому його залишать до кінця, допоки Росія не об'явить про свою капітуляцію, а потім вже зроблять ось таку демонстративну якийсь вже в юридичній, скажімо так, площині, скажімо так, його будуть судити, я не виключаю, за провал цієї спецоперації. Тому ну його звинуватять в усьому. Не Путін же буде звинувачений в тому, що ця так звана спецоперація вона закінчилась тотальним фіаско. Звинуватять Шойгу. Путін, ми повинні розуміти, він таке слово як капітуляція не буде застосовувати саме до дій Росії. Ну в них же є жест доброї волі, в них же є якісь там хлопки, а в них же є там якесь задимлення. Тому і для капітуляції вони також знайдуть якусь назву дуже цікаву, яка також стане вже мемом на декілька років. Це взагалі сумасшедший дум.
Ну, насправді ситуація на правобережжі Херсонщини, вона виглядала для Росії, виглядає зараз і буде такою надалі. Це історична пастка, тому що фактично в цій частині Путін виявився заручником двох речей – географії і хаймарсів. І він з цієї пастки вже не може вискочити, він ухопився за цей регіон. І тут для нього або триматися і програти з часом, або вийти і теж програти. Тому зараз ми бачимо, що настають ті речі, які вони були, яких Росія не могла уникнути. Це поступовий початок обвалу правобережного російського угруповання військ. І те, що відбулося з Високопіллям, це один з важливих знакових моментів такого обвалу. Тому що дійсно, фактично, з падінням російської оборони у Високопіллі ми бачимо, що починається як мінімум відсування лінії фронту з півночі на південь від Кривого Рогу у бік Каховки. Але знову ж таки, це один з важливих моментів, поки що ми бачимо. Таких моментів там декілька. І Росія з цієї пастки вже вирватися не може. А історичність цієї пастки ще полягає в тому, що взагалі оця війна Путіна проти України була історичною пасткою, а в цій війні саме херсонська ситуація є пасткою військовою, яка фактично визначить стан усієї військової кампанії з точки зору того, що саме херсонська ситуація несе найбільший вклад в деморалізацію російської армії, російського суспільства. А інший дуже важливий момент – це ситуація з Донецькою областю. Тобто ситуація на оцій ділянці Донецько-Запорізький фронт, умовно кажучи, да? Між Донецьком і Запоріжжям. Так от, насправді, той третій армійський корпус, мені здається, його перекидають для того, щоб або спробувати врешті захопити 40% Донецької області хоча б до кінця вересня, або якщо цього не станеться, то дійсно це виглядатиме як поразка. Тому зараз я думаю, що для росіян пріоритетом є не стільки утримання правобережжя Херсонщини, скільки пріоритетом саме номер один є, будуть спроби захопити Донецьку область повністю. Якщо і цього не станеться, і Херсонщина неминуче втрачатиметься, то не буде чим виправдати втрату Херсонщини. Немає захоплення Донецької області, нема чим перекрити негатив від втрати правобережної Херсонщини. І все. Це наближення краху путінського режиму. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.